борщик. Вихідний. Треба сісти на стіл, але перед тим протріть його, бо він може бути брудним. Я так багато разів робив і не протирав, і в мене були всі штани, труси, все було брудне в смородині. Не робіть цього. Візьміть каву, подихайте. Поки ви дивитесь це відео, налаштуйтеся на енергію світу. Ви можете піти на йогу, а можете відкрити холодильник, взяти продукти, приготувати оладки і лягти спати. І к чертям собачим вам ця йога. Краще готувати. Так, з чим будемо снідати? Що тут у нас? Цукор, гарбуз, апельсин. Точно, сьогодні ж осінь. Давайте оладки, мабуть, що я приготую. З дріжджами. Я вас надихаю. Готуйте. До речі, коли я піднімаю руки, у мене піднімається футболка. Руки опускаю, опускаються. А щоб піднялось тісто, то ви знаєте, що треба використовувати дріжджі духмяна хата. Ти отак от, як я піднімаю руки, піднімається футболка, так і вони піднімають все, і оладки вийдуть топ. Топ. До речі, у мене є друг Глеб Ріпач, якщо ви його не знаєте, він просто отакий рок-н-рол, він просто мій друг. Фішка в тому, що він хімік, і він про дріжджі знає все, він зараз вам все тупо розкаже, бо я думаю, що я знаю все, але ви знаєте, я вирішив інколи до експертів звертатися, можливо, вони щось нового мені і розкажуть. Гліб, коротше, що таке дріжджі? Гліб, змонтуйся! Виявляється, що оця коричнева спресована маса, до якої ми всі звикли, це насправді гриби. Але гриби незвичайні. На відміну від оцього шампіньйону, дріжджі не утворюють плодового тіла. Тому що це гриби мікроскопічні, одноклітинні. Давайте поглянемо на них у мікроскоп. Для цього я відламаю шматочок дріжджів, розчиню їх у воді і нанесу цей розчин на предметне скельце. Те, що ми бачимо, це окремі клітини дріжджів. Якщо придивитися, можна розрізнити навіть ядро. Тобто дріжджі є еукаріоти. Правильно називається цей організм хлібопекарські або пивні дріжджі. Науковою мовою Saccharomyces cerevisiae. Ось мій тато постійно говорить, що дріжджі – це шкідливо. Це правда? Для того, щоб дати відповідь на це питання, я скажу одну річ. Що виявляється, хлібопекарські дріжджі – це надзвичайно розповсюджений у природі організм, який широко зустрічається, знаєте де? На поверхні овочів і фруктів. Тобто оцей наліт на поверхні сливок біленький або на поверхні винограду. Це і є дикі дріжджі, тобто дикі штами у цих Saccharomyces cerevisiae, які зумовлюють бродіння вина, бродіння браги у випадку приготування палінки. Ну і взагалі виявляється, що дріжджі – це один з найдавніше вживаних мікроорганізмів, який використовується людством протягом тисяч років для приготування пива, вина, ну і для випікання хліба в кінці кінців. І ще лікарі використовують деякі штами оцього Saccharomyces cerevisiae в якості пробіотика для лікування захворювань шлунково-кишкового тракту. Навіть так. Але багато хто скаже ще: в цім магазині дріжджі – це ж спеціальний суперстійкий штам, який виживає при випіканні хліба. А потім ми його їмо, і воно там проростає всередині нас і захоплює наш організм. Я думаю, всі про це чули, і зараз ми це перевіримо. Для цього я підготував експеримент. Ось я взяв оці магазинні дріжджі, і посіяв їх на поверхню поживного агару для грибів. Оце культура, якій 3 дні. Запам'ятайте, як вона виглядає. Тому що зараз я візьму звичайний хліб і теж посію його на поверхню такого самого поживного агару. Поставлю в термостат на декілька днів і подивимося, що з нього виросте. Ну що ж, минув цілий тиждень. Давайте подивимось. Я бачу якісь присохлі крихти, але жодної колонії дріжджів я тут не бачу. А чому? Та виявляється, що дріжджі то надзвичайно чутливий до нагрівання організм. І вони починають гинути при нагріванні вище 60 градусів по Цельсію. А хліб, на хвилиночку, випікають при температурі вище 100.
Тобто тут всі дріжджі просто зварилися. Будь-який спечений хліб, він технічно є бездріжджовим, тому що всі дріжджі тут здохли. Але навіть дохлі дріжджі – це дуже корисна штука, тому що це є чудове джерело вітамінів групи Б, зокрема вітаміну В12. Гліб, воу. А чого дріжджі роблять пухкою випічку? В чому магія? Дріжджі – це живий організм, і як будь-якому живому організму йому треба щось їсти. Вони їдять цукор, який міститься в нашому тісті. При цьому виробляють спирт і виділяється вуглекислий газ. І вуглекислий газ зумовлює підняття тіста. А потім, коли ми хліб випікаємо, при нагріванні вуглекислий газ розширюється і утворює оці пухарці, які ми так любимо. Давай ще раз розкажеш ти вже, чим відрізняються сухі від пресованих дріжджів. Все дуже просто. Оці сухі дріжджі – це є спеціальним чином висушені пресовані. Зазвичай використовують метод ліофільної сушки. Для цього оці пресовані дріжджі подрібнюють, заморожують, а потім під вакуумом відганяють з них всю воду. І отримується ось такий тонкий сухий порошок, в якому клітини дріжджів знаходяться немов у сплячому стані. Але при потраплянні цих дріжджів знову в теплу воду, ці клітини оживають і стають готовими до подальшої роботи. Дякую тобі. Я думаю, зараз всі багато нового дізналися. І оце такі просто дріжджі, а насправді вони не просто дріжджі, вони щось дуже цікаве. А ви, до речі, ви знаєте, що Гліб зробив йогурт із вагіни і всім роздавав їх у Львові, а я потім із цього йогурта зробив сирники. Це такий прикол. Гліб, ну розкажи про це трішки більше. Декілька місяців тому я зробив відео про бактерії, які живуть в вагіні жінки. Я показав молочнокислі бактерії, сказав, що вони виробляють молочну кислоту, що створює там кислий паш, що захищає вагіну жінки від хвороботворних мікроорганізмів, які туди можуть потрапити. Відео, звісно, набрало дофіга мільйонів переглядів. І хтось написав мені коментар, що все, можна відписуватися від каналу, що крутіше контенту тут вже не буде. Але вони не розуміли, що які думки тоді були в моїй голові. Тому що я думаю, що це ж молочнокислі бактерії. А що буде, якщо спробувати сквасити ними молоко? І я взяв ці бактерії, додав в молоко, і воно спрацювало, уявляєте? Ну і, в принципі, я зараз готовий до виробництва вагінального сиру. А тепер, може, просто приготуємо гарненькі латки, але до того ми не знали про дріжджі, тепер ми знаємо про них все і можемо готувати. У мене були різні періоди любові з оладками, я їх спочатку любив, потім я їх розлюбив, бо в них якось багато олії і вони не подобаються. Коли навчився їх нормально готувати, вже то їх знову полюбив. Один з моментів, що тато мій обожнює, і він із яблук готує оладки, це ще щось таке прикольне. Я якось не думав, що можна з яблук приготувати оладки, а потім він мені навчив, і я вже зрозумів, що оладки можна з чого завгодно приготувати. Але найприкольніше те, до мене приїхали журналісти з Америки, вони кажуть, ти готуєш дируни. Я кажу, так у нас, каже, в Америці відома справа латки. Я такий, латки? Хто таке латки? Ти гуглиш латки, і ви можете загуглити англійською мовою латки, і там буде дируни. Ну, або як дируни? Я такий, звідки це, чого латки? І я прям поїхав в Америку, прям попитав у різних гастроекспертів, вони сказали, що євреї, ви знаєте, зі Східної Європи перевезли книж, привезли львівський сирник і привезли латки. І таким чином раніше називалось оладки. Оладки, але вони прибрали букву О, бо, мабуть, якось неприкольно говорити, називають латки. І замість того, щоб готувати традиційні наші, вони називають панкейки, ну, плюс-мінус схожі, вони беруть і готують, такої самої форми, але із картоплі, по типу наших дерунів, називають це латки. І, якщо так подумати, то деруни – це картопляні оладки. О, це прикол, ні?
Дивіться, вони вийшли пухенькі, вони вийшли гарненькі, вони вийшли миленькі, вони вийшли всі прикметники, зменшительно ласкові слова. Ну дуже смачно і круто, і все піднялося. Готуйтесь з дріжджами, вони ж прикольні, вони такі, як маленькі наші помічники, як багато міньйончиків. Такі ти-ти-ти-ти-ти-ти, ми піднімемося, що треба, ми піднімемося, що треба, па-пара-па-пам, пара-пам-пам-пам. Смачно? Нереально. Легко? Нереально. Круто? Нереально. Готуйте і головне підписуйтесь на канал, дзвіночки, подобаєчки, бо ви знаєте, як це все працює. Якщо вам подобаються мої випуски, коментуйте і пишіть. Не подобається? Також пишіть. Це дуже важливо.